Вітаю, шановне Прикарпаття, у програмі «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні я з радістю хочу привітати гостю, яка завітала до нас на телебачення. Це лауреат всеукраїнських та міжнародних фестивалів, конкурсів, учасниця телепроекту «Народна зірка» Алла Івашина. Доброго дня. Вітаю. Вітаю, Алло. Дякую, що ти зайшла до нас на телебачення. Хочу сказати, що сьогоднішню нашу зустріч будуть бачити і телеглядачі, і радіослухачі. Отож, ми поговоримо сьогодні про твою творчість. Алло, ти ровесниця незалежності України, ти народилася в 1991 році. Що для таких людей, як ти, народжених в незалежній Україні, є самим найважливішим? Я думаю, що все ж таки незалежність, тому що люди, які родилися 91-го року, вже в незалежній Україні, мається на увазі, вони певною мірою відчувають себе незалежними, незалежними в помислах, незалежними в поступках своїх. Ось, і я дякую Богу, що народилася саме в незалежній Україні, почуваю себе вільно, і я пишаюся цим. Алло, я знаю, що твої батьки всіляко сприяли твоєму становленню на сцені. Тобто це практично, можливо, їхня заслуга. Хотілося б, щоб ти зараз розповіла коротенько про своє становлення як співачки. Що тобі вдалося досягти за цей період часу? І хто був таким натхненником твоєї творчості? Я, скільки себе пам'ятаю, стільки співаю. Батьки постійно мені казали, що я ще не вміла добре розмовляти, як вже співала. Мама казала, ти ще не вміла говорити нормально, розмовляти, ти лежала така маленька і співала, я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий. І я була маленькою, вже просто почувши пісню, я вже її хотіла якось відтворити, ось, не розуміючи добре ні змісту, нічого. Ось, і з часом просто постійно, скільки себе пам'ятаю, співала все своє дитинство. Пам'ятаю, як у 1995 році до нас в Калуш завітала Ані Лорак, тоді ще не дуже відома. Я сиділа в тата на колінах і була просто зачарована її співом, цією енергетикою. І я тоді просто закохалася в неї як в співачку, як в людину. Вона мені надзвичайно сподобалася. І відтоді вона стала моєю кумиркою. Я почала настільки наслідувати її, і навіть пам'ятаю, будучи маленькою, мені було 3 роки, я вже малювала біля губ родимки такі, як Ані Лорак, брала пульт від телевізора, ставала перед телевізором, вмикала відео з концертами Ані Лорак і копіювала. Хотіла копіювати стиль, манеру виконання пісні. Батьки просто були зачаровані, спостерігали, вони казали, що ти постійно влаштовувала дома такі сольні концерти прямо. До тебе неможливо було зайти, ти закривалася, зачиняла двері і казала, до мене не підходьте, в мене зараз концерт. Я ставила різні іграшки, ляльки, що це моя публіка, глядацька аудиторія. Ось, і співала, тому що душа співала, і тепер вже мені 22, і знову співаю. А чи пам'ятаєш ти першу свою сцену, перший сценічний вихід на будь-яку сцену? Чи пам'ятаєш ти цей день? Пам'ятаю. Я пам'ятаю, ну, скажімо, таку маленьку сцену, коли я ще була дитиною, десь мені було років 8, там 9. І я пам'ятаю, як збирала всіх своїх однолітків, друзів, сусідів, дітей і влаштовувала такі концерти біля будинку. У нас такий був розташований неподалік спорткомплекс, і там була невеличка сцена. Ось, ми збирали сусідів, людей. Я пам'ятаю, що навіть якісь квиточки робили і продавали їх там, ну, по 50 копійок приблизно, і робили концерт, я виступала. І пізніше на ці величині гроші ми там купували солодощі, ділилися один між одним. Було весело і класно. Пізніше вже на таку сцену професійну, коли я вийшла перед великою аудиторією виступати, мені було 13 років. Оце був концерт в Калуші. Тоді я вперше дійсно відчула цю енергетику сцени і зрозуміла, що я хочу там бути завжди. І тому я завжди казала батькам і всім своїм друзям, що рано чи пізно все одно я буду виступати на великій сцені і я буду зіркою. Я так казала, ну, як дитина, просто, можливо, не розуміючи повністю значення цього слова.
насправді і бабуся моя, і всі мої рідні, і мама, тато, вся рідня, вони всі пам'ятають, що я завжди прагнула виступати, завжди прагнула бути на сцені. В принципі, і поступово час крок за кроком робила такий шлях, ішов по житті. Допомагали, звичайно, мені у цьому мої батьки. Скажи, чи сім'я, родина у вас співуча? Тобто хтось, ну, все рівно хтось має бути натхненником цієї творчості. Це у нас співоча родина, моя бабуся, вона співає також все своє життя, сама вона по професії вчитель, зараз їй вже 85 років, і на даний час у свої 85 вона знає на пам'ять близько 200 українських пісень. Вона знає, і я пам'ятаю ще з маличкою, як вона мені співала, і як ми разом вчили якісь пісні українські. І, мабуть, я думаю, що, в принципі, в родини є такі якісь гени, є це в крові. Кажуть, що коли є велика мрія, і вона не здійснилася в одному поколінні, то в нас через покоління, в наступному поколінні воно здійснюється. Можливо, молитви твоєї бабусі і призвели можливо, до того, що, можливо, що ти стала співачкою. Вона настільки хоче також, щоб я виступала на сцені, завжди гордиться, пишається мною і каже: «Алочка, я повинна дочекатися того моменту, коли ти станеш народною артисткою України». Я кажу: «Бабуля, звичайно, дочекаєшся, все буде. Я розумію, що все не відразу, тому що не буває все відразу, потрібно до цього йти. Так. І це є шлях нелегкий». Він надзвичайно тернистий, особливо в співаків, особливо в людей мистецтва. Це непростий шлях. Так, так. Я не дарма говорив про те, що ти була учасницею телепроєкту «Наша зірка». Народна зірка, перепрошую. Так. Що це був за проєкт? Я знаю, що він транслювався на телеканалі «Україна». Але, тобто, яким чином ти туди попала і що вдалося там отримати, чи вдалося отримати якусь перемогу? Тобто, що це був за фестиваль чи телепроєкт? Угу. Телепроєкт «Народна зірка» транслювався 3 роки тому на каналі «Україна». Це був 4-й сезон. Це телевізійний проєкт, подібний іншим проєктам вокальним, типу як «Х-фактор», «Голос країни». Тільки цей проєкт був особливий тим, що там люди співали з відомими артистами України. Тобто людина з народу, звичайно, яка любить співати, це можуть бути не професіонали, які не мають там якоїсь спеціальної музичної освіти. Вони виступають в дуеті з артистами відомими. А з ким поталанило тобі виступати? Мені пощастило виступати з Олександром Пономарьовим. Ось, я брала участь у цьому кастингу, так як і до більшості музичних телепроєктів. Спочатку був відбір по всій Україні, по містах регіональних. Там було близько 16 міст. Ось, я проходила в Івано-Франківську. Пізніше був фінальний кастинг у Києві, де з 200 людей спочатку відібрали 50, з 50 пізніше відібрали 30, а з 30 вже відібрали, власне, 10 людей, які потрапили вже у прямі ефіри. І мені пощастило також потрапити. І вже зараз розумію я, наскільки це було важко. Тоді мені здавалося, от я прийшла от там з всієї України, з кількох тисяч, 200 пізніше, там 50, 30 там, чи 10. І потім, ну, думаю, наскільки це дійсно було складно. Здається, ніби все так легко. От дійшла прямі ефіри, тут на всю Україну виступаю. І пізніше, коли я вже пробувала свої сили в інших музичних телепроєктах, я зрозуміла, що тоді мені дуже пощастило. Тому що зараз дуже важко потрапити на всеукраїнський рівень. І тим більше в прямі ефіри, я вже не кажу. Пройти ці всі етапи, ці всі конкурси надзвичайно складно. І причому не тільки фізично, але й психологічно, тому що мало того, що там не доїдаєш, не висипаєшся, постійно в стані стресу, постійно в стані хвилювання, якихось очікувань, серце замирає кожну мить. Але це цікаво, в принципі, це цікаво, тому тобто, що... Тебе не зупиняють такі, по великому рахунку, такі труднощі, про які ти зараз розповідаєш? Тобто, ти ж знаєш, що в будь-якому випадку ця творчість – це дуже важкий труд. Хоча більшість телеглядачів, радіослухачів сприймають це як, ну, що там тим артистам? Поговорила, поспівала, походила по сцені і на тому завершилось. Тобто, тебе це не лякає, тобто, майбутнє? Чи це все-таки тернистий і важкий шлях?
Я розумію, наскільки це тернистий шлях, і з кожним роком все більше і більше в цьому переконуюся. Але це мене ні на хвилину не зупиняє, тому що я настільки просто живу цим, що я думаю, що більшість людей, які дійсно віддаються щиро і віддано своїй професії, вони готові чимось жертвувати. Коли ти зрозуміла, що це твоя професія? Що це було в тих 13 років, чи це вже було трішки пізніше? Я думаю, що і 13, і можливо, навіть ще раніше. Я якось відчувала, що я буду співачкою, незважаючи на те, що отримала економічну освіту, але, в принципі, я й досі розумію, що моє – це сцена, моє – це пісні, моє – це публіка моя, яка слухає мої пісні. А я думаю, що економічна освіта тобі теж буде допомагати. Можливо, я думаю, що і в подальшому просто це потрібно будь-якій людині. Ось, і я це розумію, я цим живу, я от, проходячи ці всі етапи, я розуміла, наскільки це складно, але це моє життя. І вже коли я потрапила в прямі ефіри і співала на всю Україну з Олександром Пономарьовим, я тоді дійсно переконалася, що сцена – це моє життя, я хочу продовжувати далі в цьому ж напрямку, іти, не зупинятися і долати будь-які складнощі, щоб досягати своєї цілі. Ми зачепили питання твоєї співпраці з Ані Лорак. Тобто, чи були якісь в подальшому проекти спільні з Ані Лорак? І я знаю, що тобі продюсери там якісь деякі фонограми подарували твої ж. Розкажи коротенько про цей шлях такої співпраці з видатною співачкою України. Так, шлях співпраці такий досить цікавий. Я Ані Лорак була моя завжди кумирка, і тато мій знав особисто тоді колишнього продюсера Ані Лорак Юрія Фальос. Угу. І на той час я постійно татові казала, що мрію зустрітися колись Ані Лорак. Я мрію з нею заспівати дуетом, поспілкуватися. Мені тоді дитині не вірилося, що це взагалі можливо. Мені там 13 років. І я пам'ятаю, що у 2004 році, на День Незалежності, вона приїжджала до нас на Прикарпаття з концертом. І тоді тато домовився з Юрієм Фальосою, щоб я заспівала з нею дуетну пісню «Серце не край». Ну, на той час Ані Лорак вже була заслужена артистка України, вона вже була тоді досить відома, її всі знали, і це не то, що 96-й рік, це вже був 2004-й. І тато зробив мені такий сюрприз, сказав: «Алло, готуйся». Якраз тоді активно займалася вокалом, брала уроки вокалу, там, нотної грамоти. І розспівуйся, в тебе сьогодні дуже відповідальний день. Ти сьогодні будеш співати на сцені, в дуеті з заслуженою артисткою України, твоєю кумиркою Ані Лорак. Я в шоці. Я тоді, навіть на той час, навіть не могла собі уявити, що таке взагалі можливо. Тому що, знаєте, як кажуть люди, прості думають, що зірки – це щось таке, це вони не справжні, вони не живі. І я пам'ятаю навіть до цього часу ті відчуття, які я пережила тоді, коли вийшла на сцену з нею, і ми співали разом пісню, і вона мене взяла за руку. І ми стоїмо і просто от рухаємося, вона мене тримає за руку. І я ще думаю: «Боже, невже я тримаю живу Ані Лорак за руку?» Але, бач, твоя мрія дитинства збулася. Так, так. А як зараз? Чи підтримуєте ви контакти, чи спілкуєтеся? Чи... Зараз вже практично не спілкуємося, тому що я знаю, наскільки в неї зараз графік дуже загружений, наскільки вона зайнята, і в неї стільки всього справ, що ясно, що нема коли там зустрітися і так далі. Але у 2006 році в мене була знову ж таки нагода з нею побачитися. Ми приїхали в Київ, якраз тоді відкрився її ресторан Angel Lounge, і там ми зустрілися, я подарувала їй свій диск, згадали про те, як ми виступали разом. А чи є якісь світлини в тебе з того періоду часу, там 2004 року? Є світлини, коли я співаю з нею на сцені, навіть є відео, просто такі аматорські відео, не дуже хорошої якості, але там можна розгледіти мене і її, як ми співаємо. Ось. Я знаю, що в тебе є це відео, але оскільки якість, можливо, не дуже якісна, то давай ми запропонуємо все-таки нашим телеглядачам подивитися запис з телепроекту «Народна зірка». Thank you.
Алло, я знаю, що ти працюєш зараз мистецькою агенцією «Захід Шоу». Тобто розкажи коротенько про співпрацю з цією мистецькою агенцією і що вдалося тобі зреалізувати з тих проєктів, які є дійсно якоюсь основою цієї агенції. З тобою працює там пан Сташків, я знаю. Тобто що вам вдалося досягти, куди ви їздите, які плани і як йдеться співпраця? Так, вже кілька років тому, десь приблизно 4 роки тому, я познайомилася з Богданом Сташківим, і я перемогла на фестивалі «Захід 21 століття», отримала гран-при, і відтоді наша співпраця розпочалася. Ми досить часто їздимо на різні концерти, переважно це західний регіон. Ось, я маю справжнього наставника, справжнього артиста, і не просто артиста, а людину, яка дійсно може поділитися своїм досвідом, яка може порадити, підтримати, сказати, що так, що не так, тому що людина – це людина, яка має і досвід, великий досвід так. В такій музичній справі. Просто є дуже багато виконавців, які дійсно вийшли вже на велику сцену завдяки Богдану Сташкову. Так, завдяки Богдану Сташкову ми вже неодноразово чуємо багато відомих артистів, які стали заслуженими артистами України. Тож під його керівництвом, я думаю, що можливо досягти великого успіху, тому що є можливість виступати на всеукраїнській сцені, в різних театрах. Це зараз надзвичайно важко зібрати цілий зал, так як робить це Богдан Михайлович. Я ним дуже пишаюся і я рада, що я маю можливість брати з нього приклад, навчатися у нього багато чому. Він завжди підкаже, завжди підтримує. І наразі от їздимо по концертах, навіть зараз недавно відкрили мультивізу, нам, можливо, відвідаємо деякі країни Європи з концертами для української громади. Я думаю, це буде цікаво досить. Я думаю, що ви не тільки по Європі, ви і в Сполучені Штати, і в Канаду поїдете, там Богдана. Можливо, так, дай Бог. Є багато хороших друзів, де він часто бував на цих концертах. Алло, твій батько Ярослав Івашин є твоїм одночасно і продюсером, можливо, і менеджером, і режисером-постановщиком твоїх концертів.
Тобто, як вдається вам так зробити такий тандем між батьком і дочкою, і наскільки він вкладає в цю роботу, чи він такий ж самий, ну, будемо говорити, з таким самим завзяттям робить цю роботу, як ти, як співачка? Батько вкладає всі свої сили, всі свої можливості для того, щоб реалізовувати мою мрію. Ось. І я пам'ятаю, що з дитинства постійно він прививав мені любов до музики. І так як в мене, я вже неодноразово казала, що сім'я він, напевно, така... є і критиком, першим критиком. Так, він перший критик, звичайно, тому що він має музичну освіту також. Він практично грає на усіх музичних інструментах, хоча в нього зовсім інша професія і далека від музики. Але він любить музику, він слухає джаз, він виріс постійно на джазові, джаз-рок. Він постійно прививав мені хороші смаки в музиці. Тобто допомагав тобі слухати якісну музику насамперед? Так, допомагав слухати якісну музику, за що я йому вдячна, тому що все ж таки це для будь-якого виконавця хороша якісна музика, вона розвиває смак. Ось. І пізніше він почав мені активно допомагати. Спершу, що він зробив такий великий вклад, я скажу, що це був мій перший сольний концерт, коли мені було близько 14 років. Тато був і як режисером-постановником, повністю організатором, все сам придумав, все сам зробив на надзвичайно високому рівні, я би сказала. От інколи навіть люди, які займаються цим роками, настільки не можуть зробити це все, як кажуть, ідеально і правильно, та як він це зробив. І навіть я пам'ятаю, що вся режисерська група, всі люди там, які працювали, і звукорежисери, і звукооператори, всі мали такі накидки, червоні такі, якби курточки, і ззаді писало «Алла Івашина». Це так, мені тоді було це так класно, я себе почувала такою зіркою, тату, я себе почуваю такою зіркою, там всі ходять, там «Алла Івашина», афіші по всьому місту, реклама в телебаченні, радіо, перший сольний концерт. Ось, а так як мене вже в місті на той час вже більш-менш знали, і був повний зал, я була вражена тим, що, в принципі, запрошень не було аж так багато, були просто мої рідні, близькі, друзі, наші знайомі. Угу. Ось, а зал був забитий вщент, причому люди стояли і в коридорі, для мене це було таким щастям. Спочатку, звичайно, я, як і більшість виконавців, хвилювалася, тому що це мій перший вихід, такий серйозний, я розуміла, що мені 14 років, я мушу сьогодні от виступати цілий вечір, давати сольний концерт, скажімо, як відомі артисти такі, які вже мають звання заслужених і народних. Це була така велика місія, але я розуміла, що на мене поклали сподівання, і я не повинна підвести. Ти повинна їх виконати. Так, я повинна виконати. Я знала, що тато вірить в мене і понадіявся, тому я не маю права підвести його, я мушу вистояти. І пам'ятаю перші пісні, це були такі хвилювання, такий голос такий був невпевнений в собі, а пізніше вже пісня за пісною, там четверта, п'ята пісня, як пішли, я просто як приросла до сцени. Я вже потім виходила переодягатися, і там замість мене виступали там мої друзі, колеги. Uh-huh. Я казала, зайшла в гримерну і кажу мамі: мама, я так хочу, я вже швидше хочу на сцену, швиденько переодягаюся, швиденько там поправляю зачіску і біжу далі на сцену. Я хочу до людей, хочу до публіки, тому що я вже відчула контакт з ними. А тим більше, якщо виконавець відчуває контакт, є якась взаємодія, є розмова. Це надзвичайно важливо, так, мати контакт, коли ти можеш відкритися душою, коли ти можеш заспівати і показати те, що в тебе є тут. Тому що спочатку, можливо, це не так вдається, тому що хвилювання, воно присутнє у будь-якого виконавця. Але я думаю, що це добре, тому що, як кажуть, якщо людина не хвилюється, виконавець, значить йому байдуже, як він виглядає на сцені, йому байдуже, як він виступить. Оскільки мені не було байдуже, я хотіла донести все, що я відчуваю глядачеві, тому я старалася і кожну пісню проспівувала, наче в останнє, і я впевнена, що це передалося, тому що зал аплодував стоячи, і багато було квітів, багато було вражень, багато було приємних коментарів, спогадів. Я думаю, що це мені принесло не тільки такі хороші позитивні емоції, таке свято в житті, це хороша практика, хороший досвід.
Але в тебе чимало нагород, перемог. А якими найбільше ти пишаєшся? Тобто, які для тебе є найдорожчими перемоги, ну, на концертах, фестивалях? Я думаю, що всі перемоги – це є такі невеличкі етапи в житті, це є сходинки до якоїсь вершини, до успіху. Я не можу точно сказати, що чимось одним найбільше пишаюся, тому що я розумію, що попереду ще багато випробувань, ще є попереду багато чого, через що мені прийдеться, власне, пройти і досягати. Я не хочу зупинятися на тому, що я досягла, я хочу йти далі. І, звичайно, кожна перемога, кожна участь, чи то, скажімо, в проєктах, чи у фестивалях, це просто самовдосконалення, це праця над собою, це, знову ж таки, колосальний досвід, як для виконавиці. Мені, звичайно, приємно те, що, я кажу, мала можливість виступати на всеукраїнському рівні, на всю Україну, в прямих ефірах із живим оркестром. Я думаю, що все ж таки це теж великий досвід. Так, це великий досвід, звичайно, тому що навіть відомі артисти, відомі виконавці не завжди можуть собі забезпечити живий оркестр і прямі ефіри. Тобто це буває дуже рідко, насправді. Ну, це свого роду і велике випробування, тому що прямий ефір – це і прямий ефір. Так, це прямий ефір, це серце просто виривається з груді, це важко, але тим не менше це цікаво, це корисно, це потрібно. Про що мрієш сьогодні? Сьогодні? Я думаю про те, що і завжди, як завжди, про велику сцену, про всеукраїнське визнання, про те, щоб мати можливість доносити свою творчість всій Україні. Скажімо, не тільки в західному регіону, де я зараз найчастіше виступаю, але хочеться це доносити якомога більше людей, щоб це почули, розширювати свою аудиторію. Тому стараюся, працюю над цим, працюю над поповненням музичного репертуару, знову ж таки, використовуючи можливості співпраці з різними виконавцями, так як я зараз роблю з K-1, і думаю, наразі це хороший такий, хороша робота. Хороший експеримент. Думаю, що надалі буде ще краще. Основне працювати, займатися своєю улюбленою справою. Це основне. Ну, я бачу, що наші телеглядачі, напевно, цікаво здивовані, оскільки цей дует все ж таки теж з такою видатною людиною, співаком Пономарьовим. Я думаю, їм сподобався цей виступ, який щойно був на нашому телеканалі. Скажи мені, будь ласка, де ти вчилася вокалу і хто пише для тебе пісні? Угу. Спочатку я почала брати уроки вокалу у Галини Мартиненко. Вона є керівником вокального ансамблю «Намисто». А це в місті Калуші чи в Івано-Франківську? В місті Калуші, так. Калуші. Зараз вона вже виїхала в Івано-Франківськ і проживає на даний час там. Угу. Ось. Пізніше в мене навіть є відеоурок, який ми відзняли до мого першого сольного концерту, який був у 2006 році. І я, коли вже Галина Альбертівна виїхала в Франківськ, я жила в Калуші і просто дивилася відеоурок, постійно розпівувалася разом з нею. І потім вже якось старалася сама дізнаватися щось нове для себе, корисне, різні вокальні вправи, скажімо, шукала в інтернеті, відеоуроки, уроки різних видатних. Тобто ти більше самовдосконаленням займаєшся, тобто сама вдосконалюєш себе? Чи знайшла ти вже себе як співачка в якомусь жанрі? Я взагалі близько до душі мені все ж таки поп, українська музика така сучасна, з такими елементами сучасними і про кохання пісні. Ось, але часто люблю експериментувати. До речі, для прикладу, є зараз кілька пісень з відомим у Івано-Франківську виконавцем K-1. В місті його знають більше як Костянтин Кошманюк. Дуже популярний як композитор і виконавець. Він сам пише хороші тексти, причому на англійській мові. Ось, і зараз ми зробили такий експеримент, записали 5 дуетних пісень і
принципі, людям сподобалось, ті, хто слухали в соціальних мережах, так як ми зараз не маємо змоги вже, скажімо, вийти на такі якісь всеукраїнські канали, ми поки що даємо знати про себе в соціальних мережах, там, ВКонтакті, чи в Однокласниках, Фейсбук. І друзі писали, що дуже гарно, що нам дуже личить цей стиль, це такий R&B, хіп-хоп, щось таке, реп. Ось, і ну, хочу тебе завірити, що ти маєш тепер можливість виходити на нашому обласному телеканалі, і я думаю, це буде цікаво для наших телеглядачів. Задоволення. Тому що якщо є цікавий продукт, цікаві кліпи чи концертні записи, або, можливо, навіть такі експериментальні, які ти говориш, тож, будь ласка, ми з радістю будемо давати можливість нашим прикарпатським глядачам ознайомитися з твоєю творчістю. Дякую, це також приємно, я задоволенням поділюся всім тим, що відчуваю з нашими телеглядачами і слухачами. До речі, ти теж розпочала писати пісні, і ти теж помаленьку йдеш на цю дорогу іншу трошечки, але писемну дорогу, будемо говорити так. Що вдалося тобі зреалізувати в цьому напрямку? Так, спробувала себе у якості автора минулого року. Спочатку пробувала писати музику. Не дуже виходило з перших разів. Я думала, що й не вийде, але все ж таки не покладала рук і старалася далі. Ну і спочатку це була пісня «Я і ти». Я написала тільки музику, текст не мій, але музику, потім пісня «День народження», яка стала досить такою відомою, і її полюбили відразу люди, тому що вона така позитивна, хороша, несе гарну енергетику про день народження. Ось. І написала також от мелодію до цієї пісні, а потім якось вирішила, що потрібно все ж таки спробувати написати пісню самі. Тобто текст і музика Алої Вашиної. Я так хотіла, щоб якось це прозвучало на концерті, що це, власне, моя авторська пісня. І так народилася перша моя авторська пісня минулого року. Це було восени, пісня «Для тебе». Чи можеш ти зараз продемонструвати акапельно? Можу. Коротенько. Будемо задоволені. Повір мені, тебе люблю, у своїх снах тебе знайду. Без тебе жить не зможу я, єдина ти любов моя. А я не можу жити без тебе, моє ти щастя, радість і сонце, і небо. Лечу на вільних крилах любові до тебе. І знову запитаю у неба, чи може бути щастя без тебе, бо лиш живу тобою в цім світі для тебе, для тебе. Дуже гарно, браво. Дякую. Алло, щоб продовжувати нашу тему, скажи, будь ласка, чи не задумувалася ти про те, щоб співати не тільки українською мовою? Я знаю, у тебе багато англійських пісень з англійськими текстами. І взагалі, як для тебе, чи важливим є можливість співати і українською, і російською? Чи є якісь принципи? Тобто, чи ти можеш бути такою не тільки україномовною співачкою? Я думаю, що кожний виконавець повинен якось себе реалізовувати, і, в принципі, це індивідуально для кожного. Кожен вибирає собі, якою мовою співати, якою мовою спілкуватися стосовно державного статусу мови, нехай цим займаються політики. Я в цьому не бачу нічого поганого, коли основне, щоб люди розуміли один одного, неважливо, на якій вони мові спілкуються, там, чи російською, чи українською, скажімо. Я спілкуюся українською, тому що я думаю українською, десь читала, що людина рідною вважається та мова, якою людина думає. От, власне, я думаю українською, тому пишу українською пісні і виконую, звичайно, їх переважно по західному регіону. Ось. Але не виключаю те, що в моєму репертуарі з часом і з'являться пісні, можливо, і російської мови, і французької, і німецької. До речі, якраз думала над тим, щоб записати якусь французьку пісню, ходити до викладача, якось просто попрацювати з ним над вимовою, щоб це було професійно, щоб це було гарно, щоб записати якийсь такий трек. Ось. Ну, і взагалі вважаю, що потрібно, як кажуть, що чим більше людина знає мов, тим вона
багатше, потрібно постійно удосконалюватися. В цьому нічого немає поганого. Алло, я надзвичайно вдячний тобі за те, що сьогодні прийшла до нас у студію. Я думаю, нашим телеглядачам було цікаво почути про тебе, як про молоду виконавицю, і про твою творчість. І хочу завірити тебе і телеглядачів, і радіослухачів, що ми надалі будемо відслідковувати твій творчий твою творчу ходу, твій шлях, і я думаю, це буде цікаво для всіх і для нас також. Тож я тобі бажаю тільки успіху, бажаю тільки не тернистої дороги у цій нелегкій професії. Бажаю тобі завжди мати добрий настрій для того, щоб писати хороші пісні і відповідно виконувати їх на сценах. Отож, а нашим телеглядачам хочу нагадати, що сьогодні моєю співрозмовницею була лауреат всеукраїнських премій, міжнародних конкурсів, учасниця телепроекту «Народна зірка», заслужена артистка, я думаю, в найближчому часі України, Алла Івашина. Отож, всіх тобі благ і хай тобі щастить. Дякую, дякую взаємно, всім хорошого настрою, всього самого найкращого. До зустрічі, дякуємо. До зустрічі.